Йдемо далі, і на зв'язку вже з нами Ігор Лапін, майор Збройних сил України. Пане Ігорю, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли в суботу до нас. Скажіть, а де ви зараз перебуваєте, якщо можете сказати? Донецька область. Донецька область. Розказуйте, що там відбувається. Інтенсивно стріляють, які там наші переваги, які наші шанси? Ну, дивіться, наші шанси по духу більші, ніж у московитих, це, звичайно, факт. Ну, взагалі, росіяни, вони, скажімо так, деморалізовані самі по собі. Але сьогодні йде війна артилерії більше, ніж війна по суходолу. Тому ситуація така. Я знаходжусь на стиці Донецька-Луганська область. Ну, хлопці наші, скажу так, тримають позиції. І, в принципі, відступати ніхто не відступає. Перша бригада спецпризначення імені Богуна стоїть на своїх місцях, батальйон стоїть на місцях. Так що, в принципі, ну, скажімо так, позиції ми тримаємо. Якщо говорити про загальну обстановку, ну, ви знаєте, аналізувати загальну обстановку можна на картах Генштабу, маючи весь потік інформації. Відверто кажучи, в мене такого потоку інформації нема, але я, як любий військовослужбовець, скажу, нам завжди мало зброї. Ну ви знаєте, ну, так склалося, що військові, вони дуже жадні до зброї. Ну, я не є виключення з цього переліку, і мої хлопці також. Тобто нам треба все і побільше. Що стосується взагалі ситуації на фронті, ну, тішать успіхи наших хлопців на Херсонському напрямку, якщо говорити відверто. Питання Сєвєродонецька, я думаю, що тут вже всі багато про нього розповідають. Росіяни розповідають свої картинки, ми знаємо те, що відбувається насправді. Ну, багато інформації, кажуть, не буває і мало її не буває. Але тим не менше, якщо наші стоять на позиціях і логістичні ланцюжки присутні, значить ми воюємо, ми тримаємося. Радують нас, вчорашній день порадував. Слідом за російським корабликом, який пішов вниз, Тайра повернулася додому, Борис Джонсон приїхав, членство в ЄС дають. Так що, в принципі, ми дивимося, що наші Збройні Сили фактично виборюють право України на незалежність по всім фронтам, в тому числі, чим більше ми воюємо, чим крепше ми воюємо, тим сильніші переговорні позиції для наших політиків, і тим краще на нас дивляться західні партнери. Тому, в принципі, все складається, ну, досить позитивно. Хоча я не буду заперечувати, що дійсно важко. Ну, важко, тому що важко. Ми зараз повернемося до позитивних подій вчорашнього дня, і деяку з них ми з вами проговоримо. Вона, зокрема, віз стосується із Російською Федерацією. Але спершу я повернуся ще до... От про Херсонщину ви заговорили. Була інформація від голови Херсонської облради про те, що він просить зараз херсонців виїжджати з міста, якщо так можливо. Він говорить про те, що навіть в Крим виїжджайте, щоб дозволити Збройним силам України там попрацювати. Чи не означає це, що ми там підходимо вже близько до Херсона, готуємось до наступу? Які там у нас можливості? Ну, дивіться, можливості завжди є, особливо, коли ми наступаємо і коли орки відступають. Це перше. Друге, я вчора бачив в соцмережах фотографії, що до Херсона залишилось 10 кілометрів. Якщо говорити про можливості роботи артилерії, ми розуміємо, що артилерія може працювати набагато далі. Отже, в принципі, це є, ну, нормальний заклик виїжджати, тому що, ну, інакше ми їх, ну, як ми можемо їх вибивати? Є декілька варіантів звільнення населених пунктів. Да? Один із варіантів – заходити в населений пункт, інші варіанти – обходити населені пункти і перерізати логістичні шляхи постачання для тих, хто, скажімо так, ну, супротивиться. І в цій ситуації це теж один з механізмів. Ну, скажімо так, як вирішить командування, який механізм підходить більше для тієї ситуації оперативної, яка склалася на Херсонщині, я не можу коментувати. В будь-якому випадку, росіяни, вони, навіть відступаючи, вони будуть гадити, шкодити, вбивати і розстрілювати. Тому що ціль росіян – знищити українців як націю. Мене радує те, що ми на якихось напрямках маємо певну перевагу, і це Богу дякувати. Тобто це все говорить про те, що сила нашої зброї, сила нашого духу, вона, ну, досить вагома, і ми йдемо. Ну, розумієте, тут люба новина, коли ми йдемо вперед, вона дуже тішить і людей, і, в принципі, і військових, навіть ті, які зараз знаходяться зовсім в іншому місці. І це факт. Тому, якщо десь ми давимо біля Херсона, значить, нам буде, значить, легше буде біля Сєвєродонецька, розумієте?
Давайте ще Одесу проговоримо. Вчора ця прекрасна новина про те, що Василій Бех пішов на дно. Це вже гарпуни почали так інтенсивно працювати. І наскільки це велика втрата для російської армії? Ось цей буксир. Ну, дивіться, перш за все, звертаю увагу, що це іміджева втрата для російської армії. Це перше. Друге, працюють наші «Нептуни», працюють імпортні гарпуни. Так що, в принципі, інтеграція України до європейської спільноти і до НАТО відбувається по всім фронтам. І це теж позитивно. Наскільки це втрата, крім політичної, скажімо так, в військовому сенсі? Ну, якщо кораблик перевозить боєприпаси, якщо кораблик має на собі розрекламовані російські протиракетні системи ТОР, які не справляються ні з «Нептунами», ні з гарпунами, це ж зразу б'є не лише з військової точки зору по Росії, але й з економічної. А хто ж ті тори тепер буде купувати, якщо вони не справляються? Отже, Росія тоді втрачає в тому числі і ринки збуту, які вона досить потужно мала, лобіювала, мається на увазі свого озброєння. Тобто, ну, все складається так, як всі належить, як кажуть в мене на Волині, ті, хто ближче до польського кордону. От, ну, нормально. Тобто, в цьому контексті я дивився вчора виступ Марченка. Ну, це, до речі, другий комбат батальйону «Айдар». Мені було дуже приємно його побачити, його виступ. Все нормально, так що ми йдемо, працюємо в штатному режимі. Звичайно, ще раз наголошую, піхоті важко, тому що піхота фактично виживає в землі. І коли досить потужно росіяни все-таки криють, бо запас боєкомплекту в них, не знаю, не вичерпний. Запас артилерійського озброєння не вичерпний. Ну, а вони зараз що, не ще економлять зовсім, да, нічого? Ви розумієте, вони приміняють тактику випаленої землі. Тобто, якщо вони хочуть зайти в населений пункт, вони просто нищать квартал за кварталом, таким чином не даючи можливості, ну, захищати цю землю, яка вже випалена. Так само в полях. Вони винищують квадрат за квадратом, витісняючи таким чином піхоту, яка фактично сьогодні виживає в землі. Про візи давайте поговоримо. Ми йдемо нарешті до візового режиму із Російською Федерацією. Як ви вважаєте, чому це рішення не було раніше ухвалено, бо про нього говорили, я тоді ще працювала, пам'ятаю, в парламенті, і було багато політичних сил, які постійно на тому наголошували, що треба робити візи із рашистами. І от зрештою, лише зараз ми маємо таке рішення. Ну, дивіться, я дуже добре пам'ятаю січень 16-го року, будучи народним депутатом, якраз я був один із тих, хто педалював цю тему. Ну, на жаль, колеги по коаліції не всі були готові голосувати. От, хоча, з другої сторони, рішення парламенту тут не зовсім і потрібне. Тут потрібне було рішення Кабінету міністрів. От, в даному випадку, я дуже добре пам'ятаю засідання комітету, на який прийшли представники МЗС, яке очолював тоді пан Клімкін, і вони костями лягали на комітеті, щоб тільки таке рішення Верховна Рада, не дай Боже, не проголосувала, тому що там же ж наші люди, які уїхали на заробітки, і їм прийдеться ходити в Росії, збирати документи. А я розповідав про те, що тут наші українці, яким в тил заїжджають «Русський мір». От. Ну, на жаль, на той момент питання заботи о наших людях, які поїхали на заробітки, переважило в парламенті. На жаль. Я хочу сказати, що в коаліції теж була неоднорідна маса, і не всі були такі вже патріотично налаштовані, тому що дуже багато в парламенті людей мали бізнес в Росії, навіть попри те, що вони не всі були в партії там ОПЗЖ, чи як там вони там називалися, перед тим вже не пам'ятаю. Ну, регіонали, коротше кажучи. От. І в наших, як то кажуть, рядах були люди, які не голосували би за це, і тому таке рішення в 16-му році не прийняли. Богу дякувати, що сьогодні вже дотумкали, що без цього ніяк. Тим більше, що якщо ми йдемо в Європейський Союз, і в нас є безвізовий режим з Європейським Союзом, ну то як мінімум ми маємо мати забор з Росією. Взагалі зараз же питання не про візи має стояти з Росією. До речі, з Білорусією так само. Тому що це країни, які безпосередньо в Союзі виступили проти нас на боці Росії. Я говорю про білорусів. Тому тут треба говорити вже і про питання і Білорусі. І взагалі я вважаю, що потрібно закривати кордон з Мордором. Тому що сьогодні вже питання візи, воно вже не таке актуальне, як повне закриття кордону. І знаєте, як кажуть, як в тому анекдоті, каже, побудувати там високий паркан, і якщо там немає українців за парканом, то по самі вінця залити бетоном. Поки ми з вами говоримо, тут вам повідомлення пишуть нам наші глядачі з Ютубу. Питають, коли вас чекати в Луганську? Коли вже будуть нарешті звільняти Луганськ? Питання до Ігоря Лапіна. Ну, питання тут, звичайно, не зовсім до Ігоря Лапіна. Луганськ мені, скажімо так, дуже рідний, тому що в 2014 році якраз я воював на Луганському фронті. Ми звільняли міста Щастя і майже всі населені пункти навколо Луганська.
Ну, коли чекати? Коли буде така нагода, ми, звичайно, це зробимо, ми мусимо це зробити. Але я так само чекаю від тих людей, які в Луганську, коли вони почнуть партизанський рух. А як ви вважаєте, партизанський рух на тимчасово окупованих територіях інших? Я маю на увазі, ну там, давайте, Херсон, там, що у нас, Мелітополь, Бердянськ, він там потужний чи тільки набирає обертів? Саме головне, що він там є. Я вважаю, що потрібно налагодити канали, як би там не було, правдами, неправдами, огородами чи камишами, неважливо, чи через очерет, але стежинками постачати зброю нашим партизанам, які там є, і його розвивати, цей партизанський рух. Окупант, він завжди боїться партизанського руху. Я розумію, що там місцевість в Херсоні, наприклад, не дозволяє, бо там лісів нема, але це дозволяє бути в місті це робити. Розумієте? І тому в такій ситуації потрібно це робити. Роби, що можеш, тим, чим маєш, там, де ти є. Повертаючись до Білорусі, ми про неї почали з вами говорити. Ну, поки немає у нас візового режиму з цією країною, а вони тим часом навчання там проводять на кордонах, наскільки ми розуміємо. До 8 липня вони триватимуть загалом. До чого білоруси готуються? Ну, дивіться, Білорусія, вона, в принципі, відіграє роль такого, знаєте, ну, союзника Росії, це зрозуміло. А другий момент – розтягувач наших збройних сил. Тому що, якби в нас Білорусь була, як Польща, наприклад, там, дружня країна, ну, наприклад, то ми би не тримали би там ту певну кількість озброєння і особового складу, могли би його використовувати для звільнення того ж самого Донецька чи Луганська. Але, на жаль, Білорусь відіграє роль союзника Росії. І вони відіграють її, відтанцьовують по повній програмі. Ну, перш за все, відтягують наші збройні сили. Друге, вони намагаються все-таки сформувати таку думку, що вони підуть. Чи підуть, чи не підуть, питання досить дискусійне. В принципі, піти вони, звичайно, можуть. Але хто послухає Лукашенка? Ті силовики, які підтримували його режим. Якщо він їх відправить в Україну, ну, був у нас бекон, будуть ще чіпси. От, тому що, скажімо так, воюючи проти 300 тисяч, 10 чи 20 тисяч білоруських вояків, ролі великої, ну, не зіграють. Верніше, як, вони зіграють велику роль, але мається на увазі, ми все одно вистоїмо. Тут питання в іншому гатунку. Питання в тому, чи готові білоруси, в яких ще є доступ до інтернету, які бачать, як ми шкваримо росіян, чи готові вони будуть поповнювати ряди так званої тероборони, яку хоче сформувати Лукашенко. Бо він же сказав, що він хоче зробити на кшталт української тероборони свою. Але чи дасть він зброю тій теробороні? Чи дасть він зброю тим людям, які вчора відходили на мітинги? Другий момент, на що буквально одну тезу хотів би звернути увагу. Зараз часто густо починають таки, знаєте, розповідати, що не можна накладати санкції на Білорусь, тому що тоді Лукашенко повністю ляже під Путіна і так далі. Лукашенко і так лежить під Путіним. А ті, хто зараз говорить про те, що не можна накладати санкції на Білорусь, я їх дуже добре знаю, бо деякі з них тут переховувалися в Україні, і ми дискутували з ними з багатьох моментів. Я їх зараз питаю, а чого ж ви тоді виходили на забастовки? Ви ж тоді, коли виходили на мітинги, казали, що треба обрізати економічну можливість Лукашенкові тримати свій режим. Ви ж самі закликали тоді до санкцій, а сьогодні починаєте говорити зовсім інше, зовсім протилежне. Тому в цій ситуації треба бути послідовними. А послідовність говорить про те, що режим Лукашенка такий самий диктаторський, як і режим Путіна. І ця країна, вона не є дружньою для України. І в цій ситуації нам потрібно боротися зараз, на жаль, на два фронти. Мене тішить, звичайно, заяви деяких членів ОДКБ, які вже зараз починають бачити, що путінський режим валиться, що українці протистоять, і вони не лізуть в Україну. Так, ми бачили заяву Казахстана, якщо не помиляюся, там ще є там свої їхні внутрішні проблеми, заяву Токаєва ми чули всі, що він там вже не зовсім підтримує Путіна, а підтримує санкції. Але ми зараз бачимо іншу ситуацію з білорусами. Так от, чи готові білоруси піти? Силовики, які за зарплатами в Лукашенка, так, вони готові піти, їх там досить немало, ну, я думаю, більше 10 тисяч. А інші? Ну, не знаю, я маю великі сумніви. Але справа в тому, а чому вони вважають, що якщо вони почнуть воювати на території мого міста, там, в Ковелі, чи на Волині, чи десь там на Рівенщині, чому вони вважають, що в Білорусі нічого не взорветься і нічого не згорить? От і все. Тобто тут треба мати розуміння. І якщо народ Білорусі дійсно прагне свободи, то він може зараз, користуючись тою нагодою, яку сьогодні Україна веде, він може скинути і Луку, і, як то кажуть, і допомогти нам, і стати в один стрій з тими, хто бореться за незалежність, а не сидіти, споглядати і дразнити. Тут пайдем, не пайдем, пайдем, не пайдем.
Ну, тобто, я вважаю, що наші Збройні Сили дадуть гідну відсіч і на тому фронті, тим більше там є велика кількість тероборони, як то кажуть, і місцевість, саме головне, місцевість, ліси. Я знаю, що люди будуть колодязі травити, аби їм, падло, води не хватало, розумієте? От і все. Дякую вам дуже. Дякую вам дуже за ваші чіткі пояснення, за ваш оптимізм, за те, що прийшли до нас в ефір сьогодні. Ігор Лапін був з нами, майор Збройних сил України. Воюйте і приходьте до нас ще говорити на різні теми.